Thank you.
Хмельпеш, що ще одна хвиля вже майже готова на старт. Дивимось, друзі, що ми граємось, відпочиваємо. Сьогодні все працює на нас і по завтра, ще місця є на сайті Aeroport.
Fire Net UA. Друзі, ще є місця, будь ласка, хто зацікавлений, поспішайте. Ось, а наше дійство продовжується далі, і хочеться наголосити, що, власне, ця подія 1-2 червня проходить за підтримки організаторів, друзі, організаторів та партнерів нашого карнавалу.